Кукурудза для України сьогодні – стратегічна сільськогосподарська культура. В Інституті рослинництва імені Юр'єва селекцією кукурудзи займаються вже понад 100 років. Свого часу сам Микита Хрущов відрядив Василя Юр'єва в Америку, щоб той зібрав колекцію насіння рослин американського континенту, у тому числі і кукурудзи. За 100 років харківським селекціонерам вдалося у 7 разів підвищити врожайність цієї сільськогосподарської культури. Я не буду згадувати величезну історію, але селекція цієї культури налічує біля 100 років. Всього-навсього. Для селекції це мить. Але за цей короткий час із 3 тонн з гектара ми сьогодні можемо отримати 20 тонн з гектара зерна. Це фантастичні цифри. Сьогодні Інститут рослинництва імені Юр'єва пропонує аграріям близько 60 гібридів кукурудзи. Але незабаром їх стане ще більше. 10 гібридів проходять державні випробування в Україні та за кордоном. Усі гібриди максимально адаптовані до наших природних умов і забезпечують високу врожайність і зерна, і зеленої маси силосу. Гібриди харківської селекції є ранньоспілі, середньоранні, середньоспілі. Вот. Характерною особливістю їх є перша – це висока врожайність на зерно. И вторая, целый ряд гибридов дают высокий урожай и силос. А мы создаем также универсальные гибриды, которые дают одинаково высокий урожай как на зерно, так и на силос. Это открывает возможность маневра производителям, фермерам, значит, использовать посев на зерно или на силос. Если высокий урожай, допустим, получили силоса, они оставляют еще часть и на ворку їх на зерно. Нові високоврожайні розробки селекціонерів можуть відчутно підвищити продуктивність тваринницького комплексу, розповідають харківські вчені. В Інституті рослинництва сьогодні є ряд гібридів кукурудзи, які мають високий генетичний потенціал. Серед них я мог би назвати гібрид Креїт, який здатний дати десь біля 1000 центнерів сілосної маси. Ця сілосна маса також нам потрібна, тому що без неї практично не можна розвивати молочне тваринництво, тому що в композиції сої по цій технології от кожної корови при належному догляді можна отримати біля 12 000 літрів молока. Завдяки гібридам Інституту рослинництва імені Юр'єва українські аграрії мають можливість суттєво економити на придбанні насіння і в той час отримувати гарний врожай. У холдингу «Агросвіт» у цьому переконалися на власному досвіді. Якщо брати імпортні гібриди, то на гектар приблизно 1600 гривень виходитиме витрати на насіння. А якщо брати Інститута Юр'єва, то близько 300 гривень на гектар витрати на насіння йтимуть. На сіло своїм вирощуємо кредит, гібрид. Також на зерно ми вирощуємо гібрид Слобожанський, гібрид Капітал, гібрид Вимпел. А що ви можете сказати про ці гібриди, їх, скажімо, якісні характеристики, чому їх переваги? Ну, в чому їхні переваги, що вони дають досить непоганий врожай в наших умовах, і економіка виробництва насіння досить прибутковим є. І в ітогі ми отримуємо, наприклад, урожай зерна в несприятливих погодних умовах без дощів, близько 40 центнерів з гектара, а якщо досить багато дощів випадає, то можемо і до 70-80 центнерів зерна врожай. А що стосується силоса, то в несприятливих погодних умовах ми до 400 центнерів з гектара збираємо, а в сприятливі погодні умови до 600 центнерів з гектара зеленої маси. Оптимальне поєднання ціни стосовно на гектар витрат і якості отримання зерна, отримання фуража. Ви можете також подивитися, це такі качани, таке зерно виходить з цих гібридів. Тобто добре виповнені качани, зерно має добру масу тисячі, щоб не вирощувати їх. Із кожним роком попит на кукурудзу на світовому ринку зростає, а площі посівів збільшуються. Для українських аграріїв, які бажають йти в ногу з часом, селекціонери з Інституту рослинництва пропонують науковий супровід із впровадження у виробництво нових гібридів. Із нових гібридів, які ми зараз будемо предлагать производству, это гибрид Лелека с потенциалом урожайности 145 центнеров с гектара, Донор 164 центнера с гектара, Кредит, который дает до 130 центнеров, и Силоса дает до 700 центнеров с гектара. Вот эти гибриды, Светанок, мы будем сейчас
їх розкручувати і предлагати производство. На вирощуванні кукурудзи зекономити важко. Вона потребує чималих міндобрив та енерговитрат на висушування зерна. Щоб здешевити процес і допомогти українським аграріям, які працюють у кризових умовах, в Інституті рослинництва імені Юрєва працюють над створенням гібридів, в яких зерно висихає ще до збирання врожаю. В нашому інституті іздавна велась селекція, і тільки сьогодні ми вийшли на той рубіж, який, можна сказати, так сказати, світовий. По даним випробування в мережі державних сортодільниць, в минулому році окремі гібриди показали врожай 19 тонн з гектара. Це солідний врожай, який дозволить, впровадивши ці новації, підняти рівень урожайності кукурудзи в два рази, а сьогодні це біля 30 мільйонів. Якщо 60 мільйонів, да плюс зернових 40 мільйонів, от ті 100 мільйонів, про які мріє сьогодні Міністерство агрополітики України, та й не тільки Міністерство, а всі українці. Інститут рослинництва імені Юрєва – це надійний партнер для українських аграріїв. Зроблені перші кроки і на міжнародному ринку. Гібридами кукурудзи із колекції Інституту рослинництва імені Юрєва зацікавилися у Казахстані.